Шановні земляки, сьогодні ми вкотре зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Атаманюка Владислава Юрійовича. Атаманюк Владислав служив солдатом, оператором відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального взводу штабної роти військової частини Збройних сил України. 5 листопада 2023 року загинув в районі Луганської області при виконанні бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу позицій. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Атаманюка Владислава Юрійовича. Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном та справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є, своє життя. За незалежність, соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами, за те, щоб ми могли вільно дихати в нашій країні. Від імені Черкаської районної військової адміністрації, Черкаської обласної військової адміністрації, від себе особисто приношу слова співчуття близьким та рідним загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Дорога родина, шановні присутні, і знову біда, і знову відчай, і знову сльози, тому що у нас на Смілянщині знову трагедія. Відходить вічність ще одна людина, ще один герой, який віддав найцінніше, що в нього є, це своє життя за кожного з нас, за мирне небо, за вільну Україну. Низький уклін Збройним силам і побратимам за те, що ви даєте можливість нам вільно дихати. Слава Україні! Героям слава! На жаль, кожного дня ми з вами чуємо про смерті наших героїв. Ми чуємо про смерті не просто людей, молодих хлопців, а ми чуємо насамперед про смерті найкращого світу нашої держави. Тому що одні переховуються, інші тікають за кордон, інші ще якось хочуть, щоб їх обминула ця доля захищати землю. Але це є велика честь. І, на жаль, для багатьох наших захисників
Кінець героїчний, але кінець дуже сумний для рідних і для всіх нас. Тому що людина молода, яка планує багато чого в своєму житті, яка складає плани на майбутнє, яка би після перемоги прийшла і розбудовувала нашу країну, на жаль, сьогодні покидає це земне життя. Немає більшої любові, як то душу свою покладе за друзів своїх. Ми знаємо цю заповідь, ми неодноразово її чуємо, але не кожен цю заповідь виконує. Не кожен проявляє навіть найменшу любов до своїх ближніх. А новоприставлений невинно вбитий воїн Владислав показав приклад цієї найбільшої любові. Він не просто пожертвував чимось маленьким для своїх ближніх і для захисту своєї держави, а він пожертвував своїм найціннішим, своїм життям, заради того, щоб ми з вами жили під мирним небом. Сьогодні смерть новоприставленого воїна Владислава є великим ударом для рідних, близьких і взагалі для всіх українців. Тому що людина не просто померла за своїх рідних чи за свою домівку, а померла за кожного з нас. Тому достойно вшануємо його пам'ять і віримо в те, що смерть його не буде марною, а що дійсно ми дочекаємося тієї перемоги, що він разом з іншими героями, які покинули це земне життя, сьогодні також молиться Господу Богу за наших воїнів, за весь український народ, за своїх рідних.